Дубринецький дитячий садочок – один із закладів Перечинщини, де вихованці харчуються не абияк, а повноцінно. Я люблю їсти пельмені. Каска, гречка, супіки, тісточко, сочок, мандаринчик, печенько і ще їсти котлетку. Забезпечують щоденне харчування майже сотні дітей двоє кухарів. Медсестра складає тут меню, але раціон дітки, я думаю, харчуються добре. Щоб дітки їли рибу і м'ясо, молочні продукти, то кожен день. Випікаємо булочки самі тут вдома на роботі, свіжі, закручуванки, такі домашні страви. Справді, кухарі самі ліплять вареники, пельмені, кнедлі, млинці, домашні заготовки, випічка чи не щодня овочі, фрукти, соки. До вибору продуктів підходять дуже ретельно. Має бути сертифікат, посвідчення якості, накладна. Фірма, щоб мала свідоцтво, коли приймається товар, продукти мають перепровіритися, чи вони якісні, запах у них, вигляд який у них. Не маємо проби. Проби в нас зберігаються промаркированих посудині, збирається денна проба дитини цілий день, три рази харчування в нас, бере пробу медсестра. І по ціні, саме перше, і по якості. Ми, щоб вийшли на цих постоянних чайників, яких на даний момент ми дуже багато постачальників переміняли, дуже багато, тому що різні постачальники, але нам головна якість. Завідуюча каже, на харчах не економлять. Головне – здоров'я дітей, у основі якого лежить повноцінне щоденне харчування. І про кошти. На те, щоб нагодувати одного вихованця, іде 20 гривень. З них 60% забезпечує сільська рада, решта – батьківська плата. Виходимо ми з того, що ми самі садимо капусту, картоплю, самі садимо петрушку, морковку, самі садимо цибулю, чесник. Ми беремо в оренду від людей пів гектара, інколи 70 соток і до гектара. І самі це все із колективом робимо. Я допомагаю воренці, щоб безкоштовно була, в підгортанні картоплі. В прополці такі, десь робимо суботники, йдемо, робимо і не тільки здешевлюємо дітям харчування. Сільський голова звернула увагу, що працюють не з одним постачальником, як зазвичай інші заклади, а майже з 20, що дає можливість вибрати найкращих в області та найвигідніших у співвідношенні ціна-якість. Хоча роботу бухгалтерії це ускладнює, та результат очевидний.